У п'ятий фестивальний день червеного вина погода як ніколи сприяє хорошому відпочинку і дегустації цього доброго напою. Переможців нагородили, а ми вже йдемо дізнаватися, хто став найкращим у своїй справі. Протягом 5 фестивальних днів і журі, і відвідувачі свята визначали своїх виноробів-улюбленців. Цьогоріч найкращих визначали у кількох номінаціях. Відкриттям року став винороб із Мукачівського Дерцена Руслан Орос. Дуже приємно, перемогла сорт Каберне Савіньйон. Молоде вино, навіть не очікував, ну, дуже приємно, що так оцінили. А от деякі відвідувачі переконані, що однієї нагороди цьому вину надто мало. Я вже для себе визначила переможця ще, ого! Орас Руслан – мій переможець і фаворит цього фестивалю. А от найкраще фестивальне – у Василя Паука із Мукачева. Чоловік каже, цій нагороді дуже радий. Каберне Совіньйон. Урожаю 2017 року. У нас і молодого вина. Цей рік досить складний, ну, маю на увазі не цей, а 2017 рік. Це складний по одній умові, але все-таки вдалося нормально виростити, захистити і зробити дуже якісний продукт. Ну а найголовнішу відзнаку «Краще червене вино Закарпаття» отримав винороб із Мукачівського бобовища Василь Анталовський. Ми представляємо 20 видів вина. Це сухі, напівсолодкі і десертні вина. Зараз ми будемо починати обрізку вина, то потім вже треба буде цей рік працювати і вже готуватися до збору другого урожаю. І так по цілий рік не замкнуті в цій роботі. Можна сказати, що ми з вином встаємо і з вином лягаємо. Переможці отримали бочки, насоси та обладнання для перекачування вина і сусла. А тим часом місцеві жителі інших населених пунктів Закарпаття і туристи з різних куточків України кажуть, наш край однозначно можна назвати столицею виноробства. Вино я не п'ю, але всім моїм друзям дуже подобається. Вони вже відзначили для себе пару домиків, де є їхні улюблені смаки. В цьому році я перший раз зимую, зими не побачила, але я в захваті. Атмосфера, люди, я буду їздити щороку. Фестиваль «Червене вино 2018» завершився, і варто нагадати про те, що за участь у ньому підприємців, які торгують сувенірною продукцією, довелося сплатити 5 тисяч гривень. Тим, хто займається виноробством – 8 тисяч та 20 тисяч для тих, хто пропонував придбати різні страви. Натомість в Ужгороді на подібному фестивалі вина підприємці могли брати участь абсолютно безкоштовно.